Теплі кредити. В Україні запрацювала нова програма модернізації житла. Відтепер ОСББ зможуть отримувати гроші на утеплення будинків від Державного фонду енергоефективності. Сьогодні там уклали угоду про фінансування з Укргазбанком. Документ підписали за участю міністра регіонального розвитку та ЖКХ Геннадія Зубка. Ця програма дозволить брати дешеві кредити на оновлення будинків і території, а держава компенсуватиме майже половину вартості всього ремонту. Модернізація житлового сектору у нас сьогодні потребує дійсно великих зрушень. І якщо порахувати всі багатоповерхові будинки в Україні, то я думаю, це приблизно 160-165 тисяч будинків. А якщо порахувати тих, яких повинні модернізувати, то це приблизно десь до 100-110 тисяч, які сьогодні потребують такої модернізації. І для нас є дуже важливим, що сьогодні 33 тисячі ОСББ вже створені, вони чекають інструментів підтримки держави. Саме фонд повинен надати не тільки фінансову підтримку, а фінансову підтримку вона буде складатися в 40-50% саме компенсації всіх робіт, як і будівельних матеріалів, і проведення сервісних робіт, і інженерного обладнання.